Лихаємо, друзі! З вами Владислав Гриневич, голова українського представництва канадської недержавної організації «Українсько-єврейська зустріч». В попередньому епізоді цього відеоблогу я розповів про виставку «Подорожі з українсько-єврейською зустріччю від давнини до 1939 року», що демонструвалося наприкінці травня у Києві. Сьогодні я поділюся з вами цікавими деталями про виставковий проєкт UGE в Україні та розповім про інтенсивну підготовчу роботу з його впровадження. Влітку 2018 року на чолі з двома співзасновниками UGE Алті та Берелом Родалами, які приїхали з Канади, і разом із командою професіоналів, спеціально залучених представництвом UGE в Україні, ми здійснили амбітний дослідницький тур музеями Західної та Центральної України. До команди увійшли перекладачі, фото- і відеооператори, водії, а також адміністраторка українського представництва UGE Світлана Шиман і директорка UGE з комунікацій Наталія Федущак. Наша основна мета полягала в тому, щоб зрозуміти, як наша організація може допомогти українським регіональним музеям розповісти історію євреїв та українсько-єврейської взаємодії на українських землях, що є невіддільною частиною історії держави. Цю історію загалом не представлено в українських музеях ще з радянських часів. Більш конкретним завданням було визначити, наскільки музеї зацікавлені висвітлити у своїх експозиціях історію і культуру єврейського життя в тих містах регіону, які колись мали великі єврейські громади, та розмістити експозицію UGE про тривалу історію життя євреїв на українських землях. Завдяки напруженій роботі та ефективним, злагодженим діям усієї команди протягом 3 надзвичайно насичених тижнів ми відвідали більше 12 населених пунктів. Розпочався наш тур 20 липня у Львові на базі Українського католицького університету, де з ініціативи UGE було проведено мозковий штурм у форматі круглого столу. Він послугував і координаційною нарадою, на якій за участі провідних музейників, експертів та науковців було обговорено концепцію виставкового проєкту UGE в Україні. Обговорення вийшло дуже продуктивним. Ми почули цікаві думки, конструктивні ідеї та дістали цінні поради. За час, проведений у Львові, наша команда ознайомилась із важливими музейними колекціями, що стосуються історії галицьких євреїв, та провела продуктивні робочі зустрічі і наради. Ввечері 23 липня ми залишили місто Лева та вирушили в дорогу. Спершу ми завітали до мера Золочева, Ігоря Гриньківа, який тепло привітав нас і супроводжував під час відвідин замку та інших об'єктів, зокрема довоєнного будинку, де народився лауреат Нобелівської премії з хімії Роальд Гофман, член консультативної ради UGE. Міський голова планує створити музей єврейського життя в Золочеві і висловив сподівання отримати поради і допомогу UGE в цьому процесі. Наступною нашою зупинкою стали Броди, місто, більшість населення якого колись становили євреї, і де єврейське громадське життя буяло з 16 століття. Броди були центром і Галицької гаскали, єврейського просвітництва, і ортодоксального єврейства у 18-19 столітті, а також галицького сіонізму у 20 столітті. Нас люб'язно прийняли і провели екскурсію місцевим музеям та огляд місцевих єврейських пам'яток, зокрема, разючих руїн Великої Бродівської синагоги. Після цього ми відвідали стародавнє та файне місто Тернопіль. Ще один важливий центр руху єврейського просвітництва початку 19 століття. Обласний краєзнавчий музей гостинно відкрив нам свої двері та продемонстрував багату колекцію старовинних артефактів. Також ми ближче познайомились з українсько-єврейською історією міста.
Наступна зупинка на нашому маршруті – місто Рівне, де, відвідуючи об'єкти єврейської спадщини, ми зустрілися з групою нащадків євреїв Рівненської області, що приїхали з Ізраїлю та Північної Америки. Також провели дискусії з дирекцією місцевого музею і з краєзнавцями. Далі ми відвідали давні міста фортеці Острог та Дубно, які до Другої світової війни мали значні єврейські громади, що славилися своїм активним культурним життям. Прекрасну стару синагогу Острога нещодавно реставрували, і вона може стати музеєм єврейської історії Волині. Декілька днів ми провели у видатному місті Галицько-Волинського князівства, вічно молодому Луцьку, який протягом 4 століть до Другої світової війни був домівкою для однієї з найбільших єврейських громад Волині. Там ми відвідали Волинський обласний краєзнавчий музей, провели плідні дискусії про можливості впровадження виставкового проєкту UGE у Луцьку та інших містах Волинської області. Відвідали синагогу-фортецю 17 століття, яку за радянських часів перетворили на кінотеатр, а пізніше на спортивний клуб. Перебуваючи на Луцькому меморіалі, на місці братської могили, ми вшанували пам'ять понад 25 тисяч євреїв, жертв Голокосту від куль. 29 липня наш шлях повернув до серця України – Києва. У столиці на нас чекала інтенсивна, але фантастично цікава робота. Зустрічі з визначними директорами і кураторами музеїв, мистецтвознавцями, істориками, громадськими діячами і активістами, багато з яких є знавцями українсько-єврейських взаємин. Умань – центр браславського хасидизму, що приваблює до себе десятки тисяч єврейських прочан щороку, зустріла нас теплою погодою. Тут ми відвідали Уманський краєзнавчий музей, знаменитий хасидський квартал, а також завітали до чарівного та дивовижного дендрологічного парку Софіївка. Наступного дня легендарний Житомир радо показав нам свої скарби – старовинні єврейські вулиці, величні українські храми, обласний краєзнавчий музей. Ввечері 2 серпня наша дослідницька група прибула до економічного і культурного центру Прикарпаття міста Івано-Франківська. Там ми відвідали місцевий краєзнавчий музей і ознайомилися з його експозицією, провели заплановані зустрічі та екскурсії. Зустріли також групу молодих добровольців з Ізраїлю, які приїхали впорядкувати цвинтар у сусідньому Бучачі. І під час цих робіт знайшли надгробну плиту матері Нобелівського лауреата Шмуеля Йосифа Агнона, центральної постаті сучасної івритомовної літератури. Останніми у нашому маршруті стали Чернівці, легендарний багатокультурний центр Буковини, батьківщина багатьох відомих особистостей. Зокрема, Чернівці є місцем народження співдиректорки UGE Алті Родал та славіста та їдишиста Вольфа Московича, члена ради директорів UGE, який був присутній у місті на момент нашого візиту як ключовий організатор міжнародної пам'ятної конференції з мови та культури їдиш, що ними славляться Чернівці. На конференції він виголосив доповідь про нові тенденції у сучасній їдишській лексикографії. Серед організаторів конференції також ВААД України та Йосиф Зісельц, відомий дисидент, письменник, громадський діяч і також уродженець Чернівців. Фінансову підтримку конференції надала, зокрема, UGE спільно з Світовим єврейським конгресом. Перебуваючи у Чернівцях, Алті Родал, яка теж виступила на згаданій конференції з доповіддю про останнього їдишського письменника Чернівців Йосифа Бурга, Берел Родал та Наталія Федущак, зустрілися з директором краєзнавчого музею. Це один з небагатьох обласних музеїв в Україні, який містить деякі дані про внесок євреїв у політичне і соціальне життя міста. Насамкінець, кілька слів про нашу подорож 2018 року від Алті Родал, ініціаторки і авторки виставкового проєкту, співдиректорки і співзасновниці UGE. Some reflections on this particular tour
I really didn't know what to expect. I spent a few days before coming just studying the map of Western Ukraine. And I do have knowledge of East European Jewish history, which places resonated in my mind, which ones did I hear about in either the Hebrew or Yiddish literature or the history books. And I selected a number of towns and then looked at the logistics. Is it possible to go to all these places? I focused more on the bigger places because if we want to reach people today, we're looking for a larger population. The towns that we were at, which we could list, were the ones that I put on the itinerary, and somehow it came together that we were able to go to almost all of them. And I think that the people in the Kiev office did a wonderful job in following up and just communicating with people in such a way that they seem to be already interested and converted to the idea of welcoming such an exhibit on the Jews in Ukraine and in their territory. Найважливішим для Алті Родал та команди UGE став результат, досягнутий під час візитів до музеїв з оглядом на основну мету дослідницького туру. Завдяки прекрасній професійній підтримці українського представництва UGE результати нашої амбітної експедиції є дуже обнадійливими. Усі директори музеїв, куратори, чиновники та історики, з якими ми зустрілися, висловили високу зацікавленість у тому, щоб подолати майже повну відсутність в експозиціях музеїв даних про історію місцевого єврейського життя. Відсутність, яка є спадщиною радянського періоду. Всі вони виявили інтерес до співпраці з UGE, щоб розробити відповідний контент про життя місцевих євреїв та українців. Засвідчено також велику зацікавленість у проведенні виставки UGE про широку історію українсько-єврейської зустрічі на українських землях. У наступному епізоді відеоблогу я розповім вам про серію важливих дискусій, які UGE організувала навколо видатної книжки, підтриманої нашою організацією «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». Ви дізнаєтеся більше і про подробиці книжкових турів в Україну члена Ради директорів UGE професора Павла Роберта Магочія. На сьогодні це все. Щоб отримати більше інформації, відвідуйте наш сайт ukrainianjewishенcounter.org та обов'язково підписуйтесь на наш канал у Ютубі. Надсилайте свої питання і коментарі на нашу поштову адресу ugeukraine@gmail.com. Я Владислав Гриневич, голова українського представництва канадської недержавної організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую вам за увагу. Залишайтеся здоровими. До побачення. До нових зустрічей.